Кокаїн, амфетамін, солі, канабіс та екстазі. В Одесі поліцейські вилучили у дилера наркотиків та психотропів на суму майже у 1,5 мільйона гривень. Встановлено, що наркозлочинну діяльність 26-річний чоловік розгорнув в орендованій на Гагарінському плато квартирі. Він отримував через телеграм-канал замовлення, вдома розфасовував заборонені речовини на дози та відправляв клієнтам поштою. Злочинця із декількома партіями товару скупили на порозі одного з поштових відділень. За місцем тимчасового мешкання правопорушника та у його автомобілі слідчі провели обшуки та вилучили 300 грамів амфетаміну, 50 грамів кокаїну, 400 грамів солей, майже 4 кілограма канабісу, 152 пігулки екстазі, літрову ємність з курильними маслами, понад 180 колбочок з аналогічною речовиною і 100 штук печива з канабісом, а також засоби мобільного зв'язку, ноутбук, електронні ваги, пакувальний матеріал, чорнові записи з кількістю реалізованого товару та інші речові докази. Фігуранту справи оголосили підозру та помістили у слідчий ізолятор. Чоловіка не вперше притягають за 307 статтею Кримінального кодексу, тож йому загрожує від 6 до 10 років із конфіскацією майна.